часом наші очі стають гірше бачити, руки стають коротшими, а текст розпливається. Як гідно зустріти вікові зміни нашого організму, будемо дізнаватися від Євгенії Шалабаєвої, лікарки-офтальмологині. І я думаю, що ми сьогодні все дуже добре дізнаємось, побачимо і покажемо вам, якими окулярами краще користуватися. Як зробити так, аби ваш вік був гарним, насиченим подіями, і щоб ви дуже добре все бачили. Рада вас бачити, пані Євгенія. Добре. З приводу того, як люди починають дорослішати, будемо так казати, і їхній зір стає гіршим, м'язи стають слабшими, і, звичайно, що ми зустрічаємося з віковими змінами. Тому нам хочеться одразу ж не використовувати окуляри, нам хочеться ще потримати той час надовше, і, можливо, щось зміниться в кращий бік і стане знову, як було. Чи це можливо? Ну, ніхто не ісключає, що може все случиться і к лучшему. Ну, взагалі, основна тенденція така, що треба з цим смиритися. Наш організм старіє, і, відповідно, з'являються морщинки. Вони, звісно, украшають нас, але з'являються. З'являються сідеї волоси, і, звісно, ухудшається зріння. І нічого не поробиш, треба готуватися. Бути готовим, звісно. А в якому віці? Ну, обычно это явление, это называется пресбіопія. Это возрастные изменения, которые происходят в нашем глазу. И связаны они с тем, что нарушается процесс аккомодации. Аккомодация – это способность глаза видеть хорошо на любом расстоянии. Мы не обращаем внимания. Но на самом деле, куда мы ни посмотрим, везде мы в молодости видим хорошо. Если человек видит хорошо изначально, если у него стопроцентное зрение, то на любом расстоянии это происходит совершенно автоматически. Глаз аккомодирует и видит на любом расстоянии хорошо. А вот с возрастом, после 40, туда к 50 годам, появляются затруднения с работой на близком расстоянии. Это связано с тем, что аккомодация потихонечку нас покидает. Угу. Ну, и кажуть, а связано там это с тем, что еще хрусталик, который отвечает, который участвует в процессе аккомодации, он становится не такой эластичный, не может принять такую шаровидную форму, которая необходима для того, чтобы просмотреть предметы на близком расстоянии. И, соответственно, ухудшается зрение на близком расстоянии. Тобто ми можемо бачити далеко і дуже добре, а ближче у нас не вистачає, як то кажуть, рук. Так? Ми можемо тримати листочок аж отак і дивитися, прижмурятися. І напрягати свої глаза, напрягати свою голову, тому що, видимо, я все время об этом повторяю, ми видимо головою, і до безконечності її напрягати не треба, її треба беречь. Тому є приспособлення, слава Богу, придумані, вони давно вже придумані, и все время совершенствуются. У нас масса возможностей скорректировать наше зрение и видеть хорошо, и чувствовать себя хорошо. А какие такие засоби нам допоможут? Ну, кроме окуляров, есть еще ж дуже багато різних. Хирургічні втручання теж можуть бути в такому віці. Так? И що краще, на ваш погляд? Ну, начнем с очков. Это традиционное, это то, что появилось давно. Вы одеваете очки. Так. Ви приобретаєте новий образ, і ви бачите добре. Дуже гарно. А це ваші окуляри? Це мої окуляри. Я думаю, чому ж вони вам так личать? А це виходить, що це ваші. І от тепер по очкам. Значить, з очками тут теж дуже цікава історія. Либо це очки, які мають лінзи, в яких мають тільки один фокус, і дають можливість бачити на розстоянні 40 сантиметрів. На расстоянии вытянутой руки вы видите хорошо. Но если вы в этих очках посмотрите вдаль, то вы будете видеть плохо. Но мало того, мы же все время, мы не можем, у нас динамичный такой образ жизни, мы смотрим, допустим, на предметы на близком расстоянии, переводим взгляд вдаль, и это не очень хорошо, потому что мы используем одни и те же очки, смотрим и на близком расстоянии, и вдаль. И это один из посылов к тому, чтобы усиливать рефракцию, эту силу очковую для работы на близком расстоянии. Придумали следующее. Придумали линзы прогрессивные. А у вас вони? Вони.
Ага, і вам зручно дивитися, як да. далеко такі на линзи, в которых я хорошо вижу вдаль, я хорошо вижу на среднее расстояние, то есть компьютер, и я опускаю глаза и читаю текст. Ничего себе. Да. Але ж вони, мабуть, дуже дорогі. Так? Ну, просто хорошее все стоит дорого, как говорит моя дочка. Угу. Безусловно. Ну, есть разные линзы и разная ценовая... Тобто зараз вони вже доступні. Так. Є у продажу і можна ними користуватися. Да, да, да. Они есть уже давно. Есть стандартные линзы, которые стоят дешевле. И есть индивидуальные, которые подбираются с учетом посадки оправы на лице, с учетом вертексного расстояния, пантоскопического угла. В общем, все параметры эти учитываются. И чітко під этого клієнта изготавливаются эти очковые. Зараз линзи. Є стільки технологій, і вони насправді допомагають людині бути в центрі подій. Якщо ви за кермом, вам тут треба щось прочитати. Тут ви приїхали вже додому, десь щось треба і вдалину і дивитися, і на близько. Відстані, і все-все це відбувається з вами тут і одразу. І вам необхідні просто такі окуляри. А чи є дискомфорт от від того, що ви дивитесь? Ну, що із себе представляє прогресивна лінза? Вона, якщо подивитися на її дизайн, вона має форму таких пісочних часів. Тобто, зверху йде така широка зона для далі, потім йде перехідна зона, і зона для близі тут розширяється. І тут по бокам є небольші зоны аберрации, и если глаз попадает в эту зону, то вы испытываете дискомфорт, раздражение немножко. Но мы же видим головой, и я все время об этом говорю, и голова у нас привыкает к любым неприятностям, если это удобно. То в какой-то момент вы перестаете вообще это ощущать. Но есть еще один вариант. Это не просто прогрессивные линзы, а линзы офисного дизайна. У них очень широкая зона верхняя для дали. Ну, вернее, это, она рассчитана на среднее расстояние. И широкая зона для чтения, для работы на близком расстоянии. И зоны аберрации у нее практически сведены до минимума. Это линза, которая позволяет, ну, допустим, вы видите хорошо, на улице вы не пользуетесь очками. Вы приходите, вы читаете текст, вы поднимаете глаза и смотрите на посетителей. Но посетители эти не так далеко, не на 5 метров, как обычно мы рассчитываем. Можно. А там на 2-3 метра. То есть тут вот эта небольшая адидация, то есть добавка для работы на близком расстоянии. И эти очки более комфортные, к ним привыкают быстрее. Это называется офисные линзы. Так? А це є ще такий варіант? Тут вони є. Ага. Це ті такі окуляри. Ну, опять же, Юль, ми це увидеть не можемо. Это, не, видно, это, не видно нічого, это можна але ж... Це можна посмотреть тільки на діоптриметрі или одев... Коли людина має проблеми, це да. наскільки це да. добре, да. що є да. такі варіанти, які їй допомагають да. жити. Да. Бо треба керуватися новітніми технологіями, конечно. Які є на сьогоднішній день. Якщо вже це придумали, то, будь ласка, чому б ні? Тобто, я хочу сказати, що очков должно бути багато. Як говорив професор Преображенський, у мене 7 кімнат, я желал би мати 8-ю. Так вот, очков, если 7, то я желала бы иметь 8, потому что надо, чтобы они были и в сумочке, и на работе, под кожну сукню. И в постели, там, если ночью проснулся, почитать. Там достаточно однофокальных очков, не надо прогрессивные. То есть очков должно быть много, и они, конечно, должны быть изготовлены индивидуально для вас. И, конечно, в оптике я... призываю вас не пользоваться очками, которые продаются на базаре. Во-первых, непонятно, что там продается, вы не можете определить. Ну, вы подошли, вам дали, вот смотрите, вы видите? Ну, вижу. А что а там? Так, немає тої відстані, яка повинна да, бути да. для вас. То есть вы не проверили зрение, вы одели очки наобум, там перекоррекция, так, у вас болит голова, у вас все раздражают, а вы не знаете, в чем причина этого. То есть
перед тем, как одеть очки, вы, конечно, должны обратиться обязательно к офтальмологу. До лікаря. До лікаря. Тільки так. Ну, ось, подивіться, які гарні оправи використовуються. І якщо вже ми маємо на сьогоднішній день такі лінзи прогресивні, то до них можуть дуже непогані оправи йти. І в будь-яку оправу можна поставити такі лінзи. Зручна, вона має легкість, бо це пластик. Є ще і металеві, варіанти теж є. В будь-яку оправу зараз технології такі, що вони дозволяють поставити лінзу прогресивну в будь-яку оправу. Угу. Ну, звісно, якщо вона дуже маленька, то не рекомендується. Так, ми вже з вами розібралися з приводу тих окулярів, які нам допоможуть бачити комфортно і на близькій відстані, і далеко. Так. А тепер хочеться ще поговорити про такі окуляри, які нам, можливо, підійдуть, якщо у нас просто тільки початкові якісь стадії, ми тільки починаємо втрачати той зір. Це будуть однофокальні лінзи, допустим, для чтення тільки. Так, це звичайні лінзи, так, які можуть використовувати. Ну, можна пользуватися прогресивними лінзами і при начальній степені пресбіопії. Це дуже удобно. І я ж говорю, що це, в общем-то, защита ваших глаз від того, щоб далі не прогресував. Все одно процес йде. Силу лінзи треба з возрастом увеличувати. Угу. Адидацію, эту добавку. Но это будет происходить не так быстро. Тобто, якщо у нас будуть окуляри, і ми не будемо перенапружувати наш зір, то ми, можливо, подовжимо ось той стан, який є у нас на сьогоднішній день. Совершенно точно. Ну, ви бачите, а люди ж, знаєте, не так швидко і адаптуються до такого стану. Ніхто не хоче старіти, ніхто не хоче втрачати зір. І як вони приходять до вас? І що кажуть? Женщини молоді, від 40 до 50 років, виглядять шикарно. І, звісно, вони не хочуть одягати очки, їм кажеться, що це придасть їм возраста. Ми можемо для них предложити контакт мультифокальні лінзи. Ага, ось що є. Так, це вже другий такий технічний момент, на який нам хотілося б звернути увагу. Да. Це, значить, такі лінзи контактні, які можна надівати, потім скидати, ну, знімати наприкінці дня робочого і все. Ага. Это линзы, в которых это контактная линза. В ней радиально расположены зоны для разных расстояний. То есть в центре, как обычно, зона для близи и по периферии, потом плавный переход. И по периферии этой линзы зона для дали. И человек видит прекрасно на любом расстоянии. Но единственный недостаток, что при маленьких адидациях, вот добавках, при начальных степенях пресбиопии, это очень хорошо. Чем выше адидация, тем тут компромиссный такой вариант между далью и близью, поэтому ну, краще, там уже будуть окуляри свои какие-то особенности. Да. А хірургічне втрачання. От багато лікарів все ж поки що на сьогоднішній день обережно ставляться до хірургічного втручання. Як ви, як лікар? Ставитись. Ну, хірургічне вмішательство, там є методи лазерної корекції, вони тільки-тільки входять как бы, в практику. Это методи хірургічної корекції, при помощи которых на центральную часть нашей роговицы, это наша линза, которая в глазу находится прозрачная, вот, делается зона мультифокальная, через которую человек может смотреть на близком расстоянии. Но эти операции не так распространены, и пока каких-то отдаленных последствий трудно сказать, чем это все закончится. Есть еще один метод хирургического вмешательства. Это если, допустим, у человека катаракта, и он идет на хирургическую операцию, замену хрусталика, тогда можно поставить линзу интраокулярную, которая будет мультифокальная. То есть, опять же, при помощи которой вы будете видеть хорошо вдаль, на среднее расстояние и на близком расстоянии. Ну, это если уже делать одну операцию, то уже рекомендовано и другую. То есть есть такой, если вы будете менять хрусталик, ну, если здоровый у вас хрусталик, то как-то не очень логично туда лезть.
Ну, звичайно. Ну, то, это моє от, лічне. Ось лікарі дуже обережно, тому я і говорю, що зараз поки що рекомендовано більше. Це окуляри, трошки рідше рекомендують контактні лінзи, ну і, звичайно ж, найменший відсоток – це хірургічне втручання, а воно може, його може і не бути, і непогано людина із окулярами впорається в своєму житті. Ми зараз ще поговоримо про ті оправи, ось які зараз ви принесли. І можна ще сказати про футляри, в яких потім треба тримати наші окуляри. Бо з віком можна забути окуляри, можна їх кудись кинути, а наші лінзи, вони не дешеві, вони можуть пошкрябатись. Да. І все, нам доведеться купувати нові. Не хочеться цього робити, тому треба заздалегідь подбати про і оправу, і про футляр, про все. Да. Ну, давайте ну, обязательно трошки... надо ухаживать за линзой, через которую вы смотрите, она должна быть прозрачной, чтобы вам было удобно. И, соответственно, хранение ее должно быть в специальном коробе, в котором она будет защищена. Имеется салфетка тут і для протирання лінзи. І серветочки обов'язково повинні бути. Ось так серветка буде виглядати, м'якесенька. Сюди ми кладемо на низ, до низу. Ми кладемо наші окуляри. Дуже охайно все це треба робити, аби не потерти їх, не пошкрябати, щоб вони ще довго вам слугували. Тим більше вони дорогі, не дешеві. Це якщо ви будете купувати такі лінзи, то, звичайно, вам треба про це подумати. Безусловно. І закриваємо. Лінзи треба обрабатувати. Есть для этого специальные спреи, которые наносятся либо на салфетку, либо на линзу и вытираются хорошо. Но линзу можно помыть под проточной водой, обычным моющим средством типа фейри, ну, без включения каких-то жидкостей, и хорошо вытереть салфеткой, и тогда у вас будет... Мы еще один вариант окулярів швиденько покажемо. Давайте, це металева оправа. Подивіться, як охайно можуть виглядати окуляри. Це якщо ви ніколи не носили ну, окуляри взагалі, так, то ось вони перші можуть з'явитися у вас такі. Подивіться, ну, справді дуже класні. Можна приміряти? Ну, я примірюю на себе. Я не знаю, так на низ чи можна догори? Догори. Ага, їх носять отак. Я нічого не бачу, бо це не підходять, не мої лінзи. Але ось так це може виглядати. Бачите, такі непомітні окуляри на вашій гарній голівці, вони будуть лише прикрашати вас, і не треба боятися того, що доводиться вам носити, і що сталися вже зміни з вашим організмом. Юлія, я ще хочу сказати, я хочу на цьому остановитися, що люди, які хорошо бачать, вони з возрастом ощущают нарушение зрения на близком расстоянии. А миопы, те, которые носят очки всю жизнь, они ощущают это, им хочется снять очки, потому что для того, чтобы увидеть предмет на близком расстоянии, наш глаз должен быть близоруким в 3 диоптрии, а если мы еще 3 диоптрия оденем минус на себя, то это будет не очень хорошо. И люди-миопы снимают очки. Но они тоже могут пользоваться прогрессивными линзами, и очки будут на них постоянно, они будут опускать взор и будут видеть хорошо на близком расстоянии. Ну, то есть, если было у вас минус один, например, то вы можете взагалі с веком не відчути різниці. И знаете, когда мне говорят, что у меня бабушка до 80 лет читала газеты без очков, я все время говорю, так она же была близорукая, она же вдаль ничего не видела. Но об этом история умалчивает, понимаете? Ей хорошо видно на близком расстоянии. Ну и все, бабусі не треба було. Так. Ну що ж, наостанок хочеться справді подякувати вам, що ви от зараз розповіли про все це, що донесли цю інформацію. І насправді той важливий момент, який стає переломним для багатьох людей, зіштовхнувшись з проблемою втрати зору, як вони вважають, вона взагалі не втрата зору, це просто ви гірше стали бачити. І все це можна виправити, можна зробити так, щоб ви виглядали ще краще, ніж це було раніше, в молодості, так? І отримати такий дизайнерський вигляд ну, вашого зору. Обратитися до спеціалістам, які правильно оцінять ситуацію, пред'явити їм ваші пожелання, тобто вони изучать, з чим ви працюєте, з чим зв'язані, як ви живете, і вже пред'явити
предложат свои решения данного вопроса. Ну, то есть я призываю, чтобы очки не были куплены на развалах. Звичайно, в першу чергу. На рынке, в першу чергу. А куплены не, были так. В оптике, где это все будет учтено. Все индивидуально. Наши очи, лише только наши, и больше ни в кого немає таких очей. Да. И про це треба пам'ятати и підбирати лише для себе коханих, да. Те, що нам потрібно. Любите себя. Да. Пані Євгенія, я так сподіваюся, що всі, хто послухав, вони будуть знати, що їм треба робити, будуть звертатися до лікаря і вчасно себе лікувати і не боятися того, що відбувається, які зміни з нашим організмом. Будемо чекати на вас ще у нашій студії, тож сподіваємось на те, що люди побачили, почули і прийняли для себе таку інформацію. Тож будьте здоровими, зустрінемось за декілька хвилин.